Ни для кого не секрет, что обычно наши политики перекладывают все свои дела на других. Ну, пожалуй, кроме самого важного – подсчета голосов. Итак, Центральный избирательный округ, 25 октября, ночь после выборов. Ну что, Юлия Володимировна, начнем рахувати? Давайте. Слухайте, Юлія Володимирівна, а може вам ще чайку, а? Не намагайтеся, Петро Олексійович. Я в туалет не вийду. Та що ви таке кажете? Я ж не в тому сенсі. Я кажу, йдіть, відпочиньте. Ми ж з вами одна коаліція. Ми ж з вами 20 років знайомі. Отож, саме тому і не вийду. Ой, а у вас ручка під стіл впала. Ага, щас. Я на таку фігню не поведусь. У мене он гривня впала, я навіть не ворухнувся. Ну, поздравляю! Хто? Поки що невідомо. А скільки? Та не зрозуміло ще. А мальчик или девочка? Віталік, ти що, тютю? Ах ви свині такі! Доброго дня, свинота така! Ах ви падлюки вонючі! Сфальсифікували вибори! Все це нелегітимне! Пан Ляшко! Що? Ми навіть не почали рахувати. Вибачте, я чуть раніше прийшов. Я пізніше прийду. Що, Олег Валерійович, що? Ви можете залишатись в стороні, коли без вас щось ділять, да? Ах ти свиня така, це я тобі. Ви так на мене страшно дивитесь, Юлія Володимирівна. Коли ви так страшно дивитесь, у мене істинне політичне лицо зжимається. Ну що-то я не зрозумів, я побідив чи ні? Віталя, спокійно, давайте з вами порозсуждаємо. Со мной? Ну, хоть попробуем. Дивіться, Віталя, ти протеже Петра Олексійовича, так? Протеже – це той, хто яйця робив, чи що? Ти з кукушкою не дружиш, я бачу. Тому Фаберже, ти протеже. Далі дивись, Корбан – це Коломойський. Ні, подождите. Я завжди думав, що Коломойський – це Коломойський. Ти зовсім ку-ку. Коломойський – це Коломойський, а Корбан – його протеже. Ні, протеже – це я ж тільки що це запам'ятав. Віталік, ти візаві. Візаві – це той, хто скрипки робив, чи що? Баяни стругав. Не запам'ятай, внимання, значить, ти протеже Петра Олексійовича. Корбан протеже, значить, цього Коломойського. Ти розумієш? Протеже – це ставленник. Візаві – це, значить, опонент. Такі елементарні речі, не зняти цього, це не камільфо. Камільфо – це для паяльника, от це, олово і камільфо. Коротше, не запам'ятай. Значить, з тобою з Корбаном розібрались. Важливіше – понять, хто стоїть за березою. Ну, мабуть, хтось дуже худой, раз не видно, хто стоїть. Я не буду вже все. Слухайте, ми почнемо рахувати чи ні? Та давай. Давайте. Хто буде рахувати? Я можу. А чого це ви? Ну, а я буду рахувати чесно. А я буду рахувати правильно. Так, давайте спочатку вирішимо, як рахувати, чесно чи правильно. Це різні речі. Слушайте, я придумав. Ну? Давайте зараз посчитаємо всі бюлетені. Так. І у кого більше, тот і побідів. Геній. Віталік, ти що? Ми ж ніколи так не робили. Так, давайте так, давайте, щоб не було плутанини, да. Давайте так, от дивіться. Значить, Батьківщина туди. Ага. Сюди. Да. Солідарність сюди. Сюди. Радикальна партія сюди. Це мені. Так. Опозиційний блок. Ага. Ось, ось він. Так, це сюди. Так. Це що? Це як вам не соромно? Да. Це що ж ви робите, а? Хіба ж так можна, Петро Олексійович? Так.
Отак треба. Ах ти зміюка така. Так, ну ладно. Слухайте, я думаю, що всі розуміють, що для підрахунку нам потрібно совершенно незаінтересоване лицо. Да. У мене. Що? У мене совершенно незаінтересоване лицо. Дайте мені 8 бюлетенів, я буду считать. Ну ладно. А чого це 8? Возьми більше. Не надо. Я свои силы знаю. И, кстати, за меня голосуют тоже. Смотрите. Да кто голосует за тебя, Виталя? Кто? Брат голосует. Но. Жена брата голосует. Брат жены брата голосует. Жена брата жены голосует. Двоюродный брат жены брата голосует. Кузен? Не, Артем. Итого 18. 18. Як? И в мене 18. Слухай, ты в мене 18. В мене теж 18. Так кто победил, я не понял. Та нічия. О, слухайте, дивіться, а ось спорчений бюлетень. Ага. З чого це взяли ви, що він спорчений? Да тут намальована задниця. Точно. Та яка задниця? Це серце. От так. Люди хоч і не люблять, але голосують. У мене 19. Ах так? Це нечесно. Тоді давайте всі спорчені бюлетені рахувати. З удовольствием. О-о-о, курва, це моє. Що таке? Вся страна знає, що я курва. Угомоніться. У мене 19. О, я тоді буду козел. О. А, ні-ні-ні, давайте я буду козел. Ні, я козел. Ні, а чого це ви? Юлія Володимирівна, я всією своєю політичною кар'єрою доказую, що я козел. Ну і що, жінці, треба уступати? Уступи козлу, ти. Все, в мене 20. 20. Смотрите, а тут це теж іспорчене. Чого? А написано вибори, вибори, кандидати... Нічого не іспорчу. Всі знають, що це моє. У мене 20 вже. А отут написано вор. Це я. Ні, там уже це я. Тихо, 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 тихо. Давайте не будемо сваритись. No. Давайте цей бюлетень зарахуємо усім. А, це чесно. А, да. Так, далі, Падлюка, це я. Падлюка, це я переможець. А чого це ви? Я, наприклад, вас з Падлюкою ніколи не вважав. Я це? Та ладно, ще зранку вважали. Угомонісь, я Падлюка. Так, слухайте, ви вже определіться, ви Падлюка чи курва? А я і то, і другое. Я і курва, і Падлюка. Ні-ні, Олег Валерійович. То ви по бюлітню, курва, а по життю ви падлюка. Оце правильно вам сказали. Оце футбол. Давайте вже рахувати далі. Давайте. Давайте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть вам! Путін! Далі! Україна! Понад усе! Будьмо! Гей! Коляд, коляд, колядниця! Добре з медом поляниця! Добрий вечір, пані! Пане господарі, радуйся! Віктор Федорович, угомоні! Досить вже! Віктор Федорович, досить маскируватися, ми вас впізнали. Я не прятався, чого ви взяли? Ви як, до речі, в Київ попали. Ми ж вам відрубали всі старі зв'язі. Да! Зв'язі старих, може бути, і нет. А нова почта є. Ти свиня в бандеролі приїхала. В контейнері. А звідки в тебе ця вишиванка та шаровари? Ви що, не знаєте? Ні. Я же українець. Ага. А вишиванка – це же символ міра, ага, щастя, родового древа. Да. А шаровари – це же символ свободи і легкості передвижень. Та ти що? Да. Вы знаете, когда я на себя это все надел, в горах, в Карпатах заплакал одинокий гуцул в норковой шапке и в кашемировом пальто. Никто не сомневался. Так а что, Виктор Федорович, вы зараз в России живете, да? Я. Ага, Путина підтримуєте. Я. А Путин в Сирию поліз. Что тут? Да, вы у тій Сирии спрашивали, нужна ей допомога. Знаете что? Я, между прочим, последние полгода все у Сирии спрашиваю. Доказать? Но. Смотрите. Сирия, здравствуй. Привет, соотечественник. Слышали? Сирия, Виктор Федорович хочет кушать.
Рядом найдено 46 ресторанов. О, спасибо, Сирия. Пожалуйста, легитимный наш. Видели? Да, а вы на меня вот это. Это надоело все. Грудь, учительница, гаражи, ножик, батон, самолет, вертолет. Что это с вами? Ой, вы знаете, за секунду вся жизнь перед глазами пролетела. Слушайте, давайте мы закончим. Давайте мы закончим. Уважаемый, я прошу прощения. Тихо. Не могли бы вы покинуть помещение? Як це так? Что значит покинуть помещение? Да. Це взагалі избирательный участок. Да. Может быть, вы что-то перепутали? Что? Прежде всего, это средняя школа. Ух. Слушайте, яка школа? У нас выборы. Угу. У вас выборы, ребят, так часто детям учиться некогда. Слушайте, вы не розумієте. Мы повинні зберегти країну. Так. Петр Алексеевич, а не вы ли год назад предлагали жити по-новому? Так, я. А вот скажите мне, как же это надо было целый год жити по-новому, чтобы сейчас зберегти Украину? Слушайте, вы... Ладно. Ви не перекручуйте мої слова. Не треба чіплятися до слів. Давайте. Слушайте, ну от був один Майдан, потім був второй. Ну. Значить, люстрацію провели. Ну. Антикорупційний комітет придумали. Когда же ви вже перестанете врать, брать, жрать? Ви хоч чого-то в этой жизни боїтесь? Так, боюсь, що репне. Олег Валерий. Так, досить балаксів, це ваше. У нас тут, до речі, серйозна справа. Да, конечно, серйозне мероприятие, розумієте? Послушайте, может быть, в этом вся ваша проблема? В чому? Ви слишком серйозны. Ну и что? Расслабьтесь, ну. Улыбнитесь, в конце концов. Як це? Ну вот так. Может, народ к вам потянется, но я серьезно. Я не розумію. Ну, я не знаю... Навіть потанцювати можна. А що? Та ви що? Вот. Нормальний біт. Юлія Володимирівна, давайте. Що? Ну, ви ж жінка. Ну і що, я не буду. Юлія Володимирівна, рейтинги виростуть. Я не хочу. О, уже 8%. Що, серйозно? Звісно. Отак, так. Хорошо. Чуть кровне, Юлия Владимировна начал падать рейтинг. А, да? Да, давайте. Падаю, ну ладно. Да, пан Лешко. Что? Прошу вас, давайте. Я не танцую, я давайте попробуйте. Меня никто не приглашал, я свой электорат знаю. Пан Лешко, можно стать премьер-министром. Серьезно? Конечно. Оп, хорошо, активнее. Вот, да, пан Лешко, вы не дома, давайте. А, выбачьте. Вас прошу. А ну, отошел, я буду танцевать. Но. Значит, мое любимое движение – солнечная ходьба. Не понял. Не, марсианская пробежка. Не то. А, вспомнил, лунная походка. Лунная вот. Походка, поехали! Виталий, что происходит? Я по телеку видел, как на Луне ходят. Что? Ясно, отлично. Виктор Федорович, покажите классно. Так, а ну пошли все вон из круга. Неплохо. Активнее, можно чуть-чуть? Пожалуйста. Оп! Так, так, так. Сюда! Виктор, сюда, сюда! Виктор Федорович, кто вам сказал, что это танец? Слышь, я же лошара, я же на танцах не был. А что такое? Был, все помню, он смотри. Тёлка есть? Да. Типы стрёмные стоят. Ну? Сто пудов махач будет, поехали! Понятно, все завелись, так давайте всей Украиной! Поехали! Танцуй, Украина! Поехали! У тебя непростая задача для страны стать зеленым светом, через 5 лет не стать богаче, человеком оставшись при этом. И пройдя через медные трубы, так взлететь, чтобы не упасть. Потому что, прости за грубость, очень злобная, сука, власть. Ты, возможно, еще не понял, что с тобою произошло. И о чем был весь этот номер, где добро побеждает зло. Но чувство юмора есть у Бога. Оцени поворот, братан. Мы шутили про них всю дорогу, а теперь ты реально там. Мы могли бы смешить со сцены,
и снимать смешное кино. Но когда твоя ныня стоит на коленях, это уже не смешно. Мы могли бы на стадионе просто так посмотреть футбол. Но кто тогда раскачал бы им троны и забил осиновый кол? А теперь задавайте вопрос, чтоб понять, в чем игры красота. Как вождя с покрасневшим носом превращают порой в шута. И как галстуки их и портфели, не особо стесняясь слова, просто смыли, как захотели, пацаны в джинсах и свитерах. Пусть в учебниках по истории после нас формулируют суть. Ведь не важно, о чем мы спорили, нам важнее, куда вел путь. Наши дети когда-нибудь скажут, шли туда мы или не туда. И упаси нас, Боже, от лажи, перед ними сгореть от стыда. Мы достигли бы, мы дошли бы, не кричим о прошествии лет. У истории нет выражения «могли бы», для нее или смог, или нет. Спасибо.